Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову з рівня початкового Elementary до рівня професійного Advanced. І так, друзі, це вже у нас вже 28 серія. І давайте одразу починати наше заняття. На минулих уроках ми з вами роздивилися, як будувати речення з конкретними питаннями how, what. Сьогодні ж роздивимося питання таке, яке переводиться у нас як де. Where. Тобто how, what ми роздивилися вже. Сьогодні where. Where, де. Наприклад, де ти купляєш фрукти? Де ти купляєш фрукти зазвичай? Таке речення. Як його побудувати? Давайте з вами збудую. Where do you зазвичай usually купляєш фрукти? Where do you usually buy fruits? Where do you usually buy fruits? На минулому році ми роздивлялись, наприклад, з питанням what. Можна спитати ось так, наприклад. What store do you buy your groceries? Fruits. Ну, як в цьому, давайте випадку fruits at. What store do you buy your fruits at? What store do you buy your fruits at? Сьогодні ж роздивимося саме питання де. Не який, а де. Where do you usually buy fruits, наприклад. І так, друзі, давайте одразу збудуємо таке речення. Де вона купляє продукти. Це в нас, друзі, буде ось таке речення з вами. Where does she buy her vegetables? Сьогодні буде таке величеньке заняття, але це навпаки добре. Ви гарно сьогодні повинні попрацювати, друзі. Where does she buy her groceries? Не vegetables, друзі, а groceries. Давайте. Продукти. Groceries. Where does she buy her groceries? І також, як сказати, через what, похоже речення, це буде у нас отак. What store does she buy her vegetables at? Тобто, ось так. Але в першому реченні ми не кажемо, в нас немає ніде слово store, тому, щоб було майже ідентичними ці два речення, то краще сказати місце, типу, друге речення у нас так буде перекладатися. В якому місці вона купляє овочі? What place? Place, це місце. Place. Place, місце. Тобто, what place does she buy her vegetables at? І також, тут, where do you usually, what store do you buy your fruits at? Ось, друзі. Тобто, where do you usually buy fruits? І what, краще сказати, place. What place do you buy your fruits at? Так, давайте зразу вам ще раз повторю. Where do you usually buy fruits? Або what place do you buy your fruits at? Забуваємо, якщо what, то таким реченням proposition в кінці. Where does she buy her groceries? What place does she buy her groceries at? Через groceries. Супер, друзі. І так, давайте одразу скажемо з вами таке речення.
де Джейн купляє продукти. Да, Джейн, нове ім'я в нас, це жіноче ім'я, типово, да, в американській Джейн. Так, да, речення, де Джейн купляє продукти. І, тобто її продукти, да? Where does Jane buy her groceries? Where does Jane buy her groceries? Давайте відповімо. Вона купляє їх на місцевому ринку. Вона купляє їх на місцевому ринку. She buys them at the local market. Where does Jane buy her groceries? She buys them at the local market. Супер, друзі, вивчимо з вами нове дієслово мити. Wash. Да, тут хоч і літера часто читається в словах як А, але wash. Да, більш така О. Wash. Наприклад, I wash my car every week. І давайте таке речення збудуємо. Де твій тато миє свою автівку? Тобто не його автівку, да? Where does your dad wash his car? Where does your dad wash his car? Наступне речення, давайте таке скажемо. Де вони вчаться? Тобто, да, це який мається на увазі заклад освіти, в якому вони вчаться. Where do they study? Where do they study? Да, друзі, перша половина в нас ми акцентуємо уроку, акцентуємо увагу з вами саме на питанні where. Друга половина уроку ми вже будемо змішувати, буде також багато what і так далі. І давайте where do they study скажемо, вони вчаться в Київському університеті. They study at the University of Kyiv. Where do they study? They study at the University of Kyiv. Так, а як сказати, друзі, наприклад, да, where, де, наприклад, сказати, де ти? Дослівно це буде, де є ти. Тобто, where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Запам'ятовуйте, друзі. І давайте дамо відповідь, наприклад, я в офісі. I'm at the office. I'm at the office. Where are you? I'm at the office. Наступне речення. Давайте питаємо, де Пітер? Він купляє продукти на місцевому ринку. Where is Peter? He buys groceries at the local market. Where is Peter? He buys groceries at the local market. He buys groceries at the local market. Супер. Давайте, друзі, з вами наступне речення скажемо. Де вона проживає або живе, да? Where does she live? Where does she live? Where does she live? Да, або можна спросити, наприклад, з what place ми вже знаємо, да, щоб ми можемо сказати отак, what house do you live at? Або in. What house do you live at? Да, або ми вже знаємо place слово і можемо казати просто what place do you live in? What place do you live in?
Або at теж тут на вибір. What place do you live at? Супер. Тобто, where does she live? What house? Тут давайте, підгонимо під she. What house does she live at? What place does she live at? Супер, друзі. Ось я вам показую спеціально варіанти, якими ви можете користуватися, щоб ви знали, звідки це все береться спеціально, щоб ви саме були користувачами англійської мови, будували речення, які вам просто забажаються. А щоб ви не були ограничені однією ж лише тільки версією. Я намагаюся давати вам різноманітні версії, які можливі поки на рівні вивчення англійської мови, на якому ви зараз знаходитесь. Тобто ми ще не вільно володіємо мовою, ми не можемо 90% слів в англійській мові зараз казати, ми просто їх не знаємо, тому ми не можемо сказати всі версії, як можна сказати синонімічні речення до якогось речення. Тобто, коли є якісь версії доступні, я намагаюся вам їх давати. І так, давайте скажемо, друзі, з вами таке речення. В якому ми сказали where does she live? Або what house does she live at? І ще раз, house це в нас дім. House, дім. І так, давайте скажемо з вами такий міні-діалог. Де ти живеш? Я живу в тому зеленому дому. Where do you live? I live at that green house. Крапка. Where do you live? I live at that green house. Супер, друзі. Ми знаємо house, а давайте ж вивчимо більш продвинуте слово, нове. Це, як сказати, наприклад, будівля, будинок. Це може бути така величезна будівля, наприклад, будівля заводу, або 9-поверхівка, або хмарочос в центрі Нью-Йорка. Це якраз у нас буде називатися building. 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 Ось, друзі, building. І хочу наголосити, що англомовці в словах, які закінчуються на літеру G, ми цю літеру не говоримо. Це треба, друзі, знати. Ми говоримо building, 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 building. І жити в будівлі вже live in, якась конкретна, live in the, наприклад, жити в чорній будівлі, I live in the black building. Тобто preposition в нас in. Live in. Так, супер, друзі. І ми знаємо вже з вами 6 кольорів. White, black, blue, red, green, yellow. Давайте вивчимо з вами новий колір. Пропоную вам вивчити колір сірий. Gray. Gray. Супер, друзі. Також вивчимо вже ще нове, розвиваємо нашу англійську мову, словарний запас. Як сказати, буде квартира? Квартира в нас буде або apartment, або flat. Одне і те саме, хоч тут два таких майже різні слова вам можуть здаватися. Але це одне і те ж саме. Apartment. Більш американський варіант.
Flat – це британський. Це все значить квартира. Flat – британський. Apartment – apartment. Да, от послухайте, як я кажу. Apartment. Не apartment, а apartment, а apartment. Apartment. Таке звучить на П. Apartment. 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 Часто цю літеру Т глотають. Apartment. Apartment. Ну, так не глотають, да, а її трохи тише говорять. Apartment. Apartment. А тут просто flat. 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 Супер, друзі. Да, я акцентував увагу саме на правильній вимові, так як я вважаю, це є одним з найголовніших да, при вивченні англійської мови, тим паче на початку для будівництва, як я і казав на перших уроках, скріпкого да, фундаменту. І так, давайте збудуємо таке речення. Де ти живеш, тобто де ти проживаєш? Да, питання, давайте скажемо. Where? Де вони проживають? Where do they live? Да? Де вони проживають? Відповідь, да, вони живуть в тому сірому, в тій сірій будівлі. They live at that gray building. Where do they live? They live at that gray building. Супер. Так. Давайте наступне речення. Він живе з батьками? Питання. Так. Відповідь. Does he live with his parents? Так, питання. Відповідь так. Так, це значить у нас не просто так, а yes, he does. Да, не просто yes, а yes, he does. Супер. Так, да, вивчила apartment, flat, building, gray. Супер. І, да, як сказати, наприклад, вже поверх, друзі. Поверх у нас буде floor. Floor. Да, в британській версії також ви можете почути story. Да, story. Наприклад, там 9-поверхівка, 9-story building. 9-story building. Да, але якщо ми кажемо, на якому поверсі ти живеш, найчастіше все ж таки я чую, що говорять, да, наприклад, live on якомусь там та floor, тобто 5-й, 7-й і так далі. Ось. І да, на якомусь поверху це on, preposition on, floor. Да, от тут поставлю 3 крапки, пропуск on floor. І так, да, тому що завжди в нас на якихось, вважайте, floor як поверхність якась, наприклад, там також на піску, на пляжі і так далі, це в нас завжди on. On, тому що це в нас як поверхня така, друзі, рівна поверхня, тому якраз floor. On, тому якраз on. Preposition. І так, давайте спитаємо, де ти живеш. Where do you live? І скажемо, я живу в блакитній будівлі. I live at blue building. Да, просто не в цій, не в тій, а просто в блакитній будівлі. Да, моя квартира на 3-му поверсі, друзі. А як сказати, моя квартира на 3-му поверсі? Ми знаємо, да, my apartment is on, поки ставлю пропуск, floor. І, да, давайте вивчимо, ми знаємо,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Да, друзі, а як сказати, тут же ж у нас не такий, ми не живемо на п'ятий, ми не живемо на п'ятий поверх, ми живемо на п'ятому поверху. Також ми кажемо і в англійській мові. Тобто в нас, ось, друзі, дивіться. Так. One – це first, two – second, three – third, four – fourth, five – fifth, six – sixth, seven – seventh, eight – eighth, nine – ninth, 10 – tenth. І, да, друзі, ми ще й там же ж вчили 11, 12, 11th і 12. Так, друзі, 11, 12. Тобто, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th. Тобто, вам головне тут запам'ятати до 12 рахунок first, second, third. Да, всі наступні у нас, в принципі, йде додавання просто th. Да, от, наприклад, 4. Додали до нього th. 5 додали. Ну тут, да, такий не 5, не ось так, а отак. Fifth. 6, six. Тобто всіх інших просто додали th. І 8, наприклад, 8. У нас вже є, да, 8 просто ось так. 8, 8. І якщо ж вже було t, вирішили англомовці не додавати ще th, щоб було 2 t, а просто додали літеру h. З цим, в принципі, в них все, я думаю, зрозуміло. 8th, 9th, 10th, 11th, 12th. Так, друзі. І давайте, да, також хочу вам сказати, що, наприклад, часто first floor ви можете почути, що це ground floor, тобто це наземний етаж, да? Тобто, да, він часто касається землі, тому його називають ground floor. First floor, ground floor. От, або first floor, також в країнах якихось можна почути, first називають, да, нульовий етаж називають, який саме касається землі, zero floor. Zero в нас це 0. І так, давайте скажемо таке примітивне спочатку речення. Я живу на 5-му поверсі. I live on the 5th floor. I live on the 5th floor. Супер. Давайте скажемо вже наступне речення. Спитаємо, де ти живеш? Де ти живеш? В нас буде, друзі. Where do you live? Where do you live? Діалог такий. І відповімо. Я живу в цьому блакитному будівлі на 4-му поверсі. Я живу в цій блакитній будівлі на 4-му поверсі. I live at this, да, в цьому блакитному будинку, at this blue building. My apartment is on the 4th floor. Супер, друзі. Да, і building у нас, да, at. I live at this building. Ну, також можна
почути in, в принципі, але найчастіше все ж таки at. Супер, друзі. І давайте, я не забув, давайте ось тут якраз my apartment, да, на 3-му поверсі is on the 3rd floor. Ми вже вивчили цю тему, тому ми можемо замість пропуску поставити правильну відповідь. Супер, друзі. І так, давайте з вами збудуємо наступні речення. І так, таке речення. На якому поверсі ти живеш? Да? Тут вже не where, а який поверх. What floor does, да, і I live on the third floor, наприклад. Да? Я живу на 3-му поверсі, proposition в нас on. Тому what floor does you live on? What floor does you live on? Супер. What floor, вибачаюсь, do. What floor do you live on? І давайте збудуємо діалог. На якому поверсі вона живе? What floor does she lives on? What floor does she lives on? Дамо відповідь, вона живе на 3-му поверсі. She lives on the 3rd floor. І дамо відповідь ще це круто. Дякую. Або thanks, або thank you. Давайте візьмемо thank you. That's cool. Thank you. І так, таке, діалог. What floor does she lives? Вибачаю, does she live? Да. Щось мене сьогодні понесло, друзі. Да. What floor does she live on? She lives on the 3rd floor. That's cool. Thank you. І так, давайте скажемо наступне речення, наприклад, таке. Ми не живемо в тому зеленому, в тій зеленій будівлі. Ми не живемо в тій зеленій будівлі. We do not або don't live at that green building. We don't live at that green building. We do not live at that green building. Супер. Діалог. Давайте такий зробимо з вами. Ти або ви. Да, давайте ви, вічливо. Ви живете в цій білій будівлі на 2-му поверсі. Питання, да? Do you live at the white? Просто, да, в цій, да, давайте в цій все ж таки. Do you live at this white building на 2-му поверсі on the 2nd floor? Питання. Do you live at this white building on the 2nd floor? Давайте і дамо відповідь. З підсилювальною структурою. Сподіваюсь, ви її помните, друзі. І так, скажемо, типу, ми живемо в цьому будинку, але ми не живемо на 2-му поверсі, ми живемо на 4-му поверсі. Так, це у нас, друзі, буде ось так. We do, спеціальною структурою, we do live at this building, but we do not live on the 2nd floor. Наступного рядка. Ми живемо на 4-му поверсі. We live on the 4th floor.
Супер, друзі. Супер. Так, давайте тут трохи не вміщається. Я ось так зроблю. Так. Секунду, друзі. Ось так. Все, ось такий діалог ми отримали. Do you live at this white building on the second floor? We do live at this building, but we don't live on the second floor. We live on the fourth floor. Супер, друзі. І так, давайте скажемо таке речення. Мої батьки та я живемо в тому сірому будівлі на 4-му поверсі. My parents and I live at that grey building on the 4th floor. Супер, давайте не четвертий, вже четвертий було, давайте попрактикуємося, скажемо на 6-му. Six. Супер. І так, а як нам, наприклад, давайте розширимо нашу англійську мову. Як нам сказати, наприклад, напевно. Напевно буде в нас probably. Probably. Напевно, а точно в нас буде exactly. Да? Це вже такі продвинуті слова. Давайте їх вже вивчимо, бо ми вже на 27-му уроці. Да, вже у вас такий гарний рівень, тому я вирішив вас навчити, дати вам ці слова. Probably, напевно, exactly, точно. Давайте, наприклад, скажемо таке речення. Том живе точно в цьому домі. Tom lives exactly at this house. Tom lives exactly at this house. Супер. Давайте такий діалог будуємо. Де живе Джейн? Where does Jane live? Скажемо, я не знаю точно, але напевно вона живе в тій блакитній будівлі на 9-му поверсі. Так, давайте покроково я буду з вами будувати це, друзі, речення. Я не знаю точно. I don't know exactly. Да, в українському можемо казати, типу, я точно не знаю, я не знаю точно, я не знаю, я не точно, знаю щось таке. В англійській exactly в кінці. I don't know exactly, але вона, напевно, живе в тій блакитній будівлі. But she probably lives at that блакитній будівлі blue building на 9-му поверсі on the 9th floor. І так, супер, друзі. Таке речення ви збудували. Просто клас. Where does Jane live? I don't know exactly, but she probably live at that blue building on the 9th floor. On the 9th floor. Просто, друзі, супер. Я вражений вашими результатами, які ви отримуєте, ще не дійшовши навіть до 30-го уроку. Супер. І так, давайте з вами скажемо ми з вами таке речення. Вони, напевно, мають багато грошей, да? Це трохи off the topic, да? Нерелевантно, але давайте скажемо, да? Для практики саме probably і exactly. Тобто вони, напевно, не мають багато грошей.
they probably don't have a lot of money. Якщо вона, наприклад, або він, то він давайте, да? He probably doesn't have a lot of money. Супер. Наступне речення. Я не знаю точно. Це буде, да, I don't know exactly. Але ви бачите, да, зверніть увагу, що от після I don't know exactly завжди ставимо кому. I don't know exactly, кома. Але вони, напевно, не мають багато грошей. I don't know exactly, but they probably don't have a lot of money. I don't know exactly, but they probably don't have a lot of money. Да, а ми знаємо також з вами, друзі, що that також в нас може, да, перекладатися як що. Тобто, да, наприклад, про що я кажу? I don't know exactly that. Да, я не знаю. Да, давайте не, просто без негативної відповіді. Просто I know exactly that. I know exactly that. Я знаю точно, що. Тобто I know exactly that. Або, да, як ми раніше вчили вже, I know that. І давайте скажемо таке речення. Я знаю точно, що Пітер живе в тій зеленій будівлі. Напишу це речення з вами. Покроково. I know exactly that Peter lives в тій зеленій будівлі at that green building. I know exactly that Peter lives at that green building. Супер, друзі. Так, наступне речення, да, скажемо, наприклад, я знаю точно, що Сара ходить в харківську школу номер 8. I know exactly that Sarah goes to the Kharkiv school number 8. Наступне речення, друзі. Він, напевно, вчиться в Київському університеті. He probably studies at the University of Kyiv. He probably studies at the University of Kyiv. Супер. Наступне, давайте спитаємо, де він працює. Де? Where? Where do... да, він працює, це буде where does he work? Да, просто питання, да, от, де ти працюєш, буде в нас where do you work? Да, можете запам'ятовувати це просто на пам'ять, це часто застосовується, да, питається таке речення. Where do you work? Where do you work? Питання, да. Where do you work? І так, давайте навчимося будувати такі речення, щоб ми могли відповідати на питання where do you work, якщо вас спитають це англомовець при діалозі з вами на вулиці, наприклад. І так, да, вас питають where do you work? Да, де ти працюєш? Where do you work? І, наприклад, да, там я працюю в офісі. I work. Давайте ні. Where do you work? І ви відповідаєте, да, наприклад, я працюю в продуктовому магазині. I work at the grocery store. Так. Where do you work? I work at the grocery store. Так, тут вже у нас ствердження.
І давайте далі питаємо, в якому продуктовому магазині ти працюєш, бо їх багато. What grocery store do you work? Preposition, work at. Тому що, work at the grocery store. І тут в питанні preposition ми, пам'ятаємо про нього. What grocery store do you work at? What grocery store do you work at? І дамо з вами, друзі, відповідь. Я працюю в великому, в маленькому місцевому магазині. I work at the small місцевому local grocery store. Супер, друзі, дивіться, який діалог ми тільки що з вами збудували. Where do you work? I work at the grocery store. What grocery store do you work at? I work at the small local grocery store. Супер, друзі. Якщо ви хочете більше практики, то можете, наприклад, зараз поставити на паузу, збудувати речення, діалог такий. Наприклад, ви спитаєте, як звуть того чоловіка або ту жінку, в когось, і вам відповідають, наприклад, його звуть Дейв. Ви далі спитаєте, ким він працює. Просто what does he do? What does he do? І ви собі відповідаєте там he works at the small local grocery store, наприклад. Бо ви можете спочатку відповісти, як я. He works at the grocery store. І далі ви питаєте, what grocery store does he works at? He works at the small local grocery store. Супер, друзі, практика, і так ви вивчите успішно англійську мову, друзі. Супер. Давайте збудуємо з вами таке речення наступне. Я зазвичай працюю з дому, але я працюю з офісу сьогодні. Це у нас, друзі, буде ось таке речення. I usually work from home, but I work from the office today. Ще раз. I usually work from home, but I work from the office today. Так, друзі, і I work from home, from office. Якщо ми питаємо, де ти працюєш зараз, наприклад, то ми питаємо where do you work from right now, І давайте таке ж речення збудуємо, Спитаємо, де ти, звідки ти зараз працюєш, звідки прямо зараз ти працюєш. Це у нас, друзі, буде ось таке речення. Діалог. Where do you work from right now? Where do you work from right now? Дамо відповідь. Я працюю з офісу сьогодні. I work from the office today. Where do you work from? Where do you work from right now? I work from the office today. Супер, друзі. Так, ставлю розмежування, бо це значить, що ми зараз будемо будувати інший діалог з вами. І так, такий діалог, покроково. Де Ема навчається, де Ема вивчає англійську? Таке речення. Тобто, звідки вона навчає англійську? З дому або десь з якогось іншого місця. Ось, що ми маємо на увазі. Тобто, where does Emma study English from? Where does Emma study English from?
скажемо, я точно не знаю, але вона вчить англійську з Дейвом з дому. Це у нас, друзі, буде ось таке речення. I don't know exactly, but she learns it with Dave from home. Так, і продовження давайте. Вона розмовляє англійською вільно. Does she speak English fluently? Does she speak English fluently? І дамо відповідь yes, да, тобто так, yes, she does. Yes, she does. Супер, друзі. Просто супер, ви дуже добре справляєтесь. І так, давайте з вами вивчимо трохи нового матеріалу. Да? Сьогодні буде такий трохи довгий урок, але нічого. Як сказати в нас вікно? Да, ми знаємо вже apartment, flat і так далі. Вікно в нас буде, друзі, window. Да, такі закруглення. Window. Це не window, да, а window. Window. І схоже трохи за вимовою, якби вигляд, да, тобто, наприклад, вигляд з окна, якогось з вікна, з балкону і так далі. Це в нас буде view. View. Зверніть увагу. Window, вікно, view, view, view. Вигляд. Це як, да, you, тільки додаємо, да, в view. View, view. Супер. Window, вікно, view, вигляд. Давайте збудуємо з вами такий діалог. І так, де Том і Джейн живуть? Проживають. Where do Tom and Jane live? Дамо відповідь. Вони живуть в тому сірому, в тій сірій будівлі. They live at that grey building. Спитаємо, на якому поверсі вони живуть. Да, на якому поверсі вони живуть? Пам'ятайте. What floor do they live on? What floor do they live on? Скажемо, вони живуть на 7-му поверсі. They live on the 7th floor. 7th floor. І дамо, да, реакцію таку. Wow, вони, напевно, мають, да, красивий вигляд з вікна. Вони, напевно, мають красивий вигляд з вікна. Wow, they probably have a beautiful view from the window. Wow, they probably have a beautiful view from the window. Ідемо, скажемо, да, це точно. Це точно в нас буде that is right або that's right. That's right. Супер, такий діалог, друзі. Так, ще раз. Where do Tom and Jane live? They live at that grey building. What floor do they live on? They live on the 7th floor. Whoa, they probably have a beautiful view from the window. That's right. Супер, друзі. І так, давайте спитаємо таке речення. Який вигляд ти маєш зі свого вікна? Який вигляд ти маєш зі свого вікна? Давайте я з вами покроково це напишу. What view do you have from your window? What view do you have from your window? І, да, скажемо таке речення. Вони мають красивий, вродливий, да, вид з
з вікна їхньої квартири. Вони мають красивий вид з вікна їхньої квартири. Давайте ще раз покроково. They have a beautiful view from з вікна from the window. Да, їхньої квартири це буде of their apartment. Да, з буде of. Тобто вид з їхньої квартири. Of, the preposition, да, в нас з. They have a beautiful view from the window of their apartment. Супер, друзі. І так, да, давайте ще збудуємо кілька речень з вами, друзі. І так, да, наприклад, скажемо, Dave, трохи схоже, да, Dave має красивий, вродливий вид з вікна своєї квартири. Да, вже Dave має красивий вид з вікна своєї квартири, буде ось таке речення. Dave has a beautiful view from the window of his apartment. Dave has a beautiful view from the window of his apartment. Я не просто тире тут поставив, бо це в нас частина діалогу. Да? Давайте скажемо відповідь. Ну, тобто це в нас, да, хтось сказав стверджувальне питання, ми далі послідує питання. На якому поверсі він живе? What floor does he lives on? What floor does he lives on? Скажемо, він живе на 8-му поверсі. He lives on the 8th floor. He lives on the 8th floor. He lives on the 8th floor. І дамо таку живу відповідь. Це дуже круто. Дуже це в нас real. Це дійсно круто. Да, ми можемо сказати that's very cool. Це дуже круто. Або можемо сказати це реально круто. Тобто really. Вони люблять так часто казати. Це, типу, реально круто. That's really cool. That's really cool. Дай скажемо спасибі тобі. Спасибі тобі. Дякую тобі. Thank you. Thank you. Да, такий діалог. Dave has a beautiful view from the window of his apartment. What floor does he live on? He lives on the 8th floor. That's really cool. Thank you. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами наступне речення. Да, схоже, який вид з вікна який від з вікна своєї квартири ти маєш? What view do you have from the window of your apartment? Так, супер. Наступне речення. Ти маєш вікна в своєму будинку? Тобто дому, да? Do you have windows in your house? Скажемо, дамо відповідь. Так, я маю вікна в своїй квартирі. Да? Трохи, будівлі, дому. Трохи абсурдне та таке странне речення, діалог, але все ж таки це хоч і примітивне, але допомагає вам при вивченні англійської мови. Ви роздивляєтесь різні структури. І практикум, звісно ж. Спитаємо, скільки вікон ти маєш? How many windows do you have? Да? А якщо уточнити саме, що в своєму будівлі, да, то
How many windows do you have in your house? How many windows do you have in your house? Скажемо, я не знаю точно, але напевно 6. I don't know exactly, but probably 6. I don't know exactly, but probably 6. Далі таке питання. На якому поверсі ти живеш? On what floor do you live? Да, друзі, тут помилка. Теж, да, таке допустив. Не просто не on what floor do you live, а все ж таки кажіть what floor do you live on. What floor do you live on? Даємо відповідь. Я живу на 9-му поверсі. I live on the 9th floor. Скажемо далі реакцію. Ти, напевно, маєш красивий вигляд з свого вікна. You probably have a beautiful view from your window. Да, це з одного вікна. Давайте все ж таки переробимо трохи отак, скажемо. You have a beautiful view from the windows твоєго дому of your... Так, секунду. Of your apartment. You probably have a beautiful view from the windows of your apartment. І скажемо, так, ти прав. Тобто, да, ти прав. Це в нас буде yes, you're right. Yes, you are right, або yes, you're right. Тобто, дивіться, як я це плавно кажу, так кажуть на англомовці. Yes, you're right. Yes, you are right. Yes, you are right. Yes, you are right. Супер, друзі. Так, давайте знову діалог. What view do you have? Do you have windows in your house? Yes, I do have windows in my house. How many windows do you have in your house? I don't know exactly, but probably 6. What floor do you live on? I live on the 9th floor. You probably have a beautiful view from the window of your apartment. Yes, you're right. Супер. І так, давайте з вами скажемо одне з останніх речень на сьогодні, друзі. І так. Джейн має сіру автівку. Її автівка, да, вродлива. Це у нас, друзі, буде таке речення, ви знаєте, вже як будувати. Спокійно його будуєте. Jane has a great car. Her car is beautiful. Або якщо ми хочемо сказати, ми можемо сказати, наприклад, так. Her car is a beautiful one. Her car is a beautiful one. Да, отак теж можна казати, друзі. Да, показую вам, щоб ви знали. Тобто, Jane has a great car, her car is beautiful, або Jane has a great car, her car is a beautiful one. Так, не забуваємо, ми на початку уроку, друзі, з вами вчили дієслово мити wash. Давайте його трохи ще раз застосуємо. Таке речення. Де вона миє свою автівку? Where does she wash her car? Where does she wash her car? І дамо з вами відповідь. Я не знаю точно. Просто я не знаю точно і все. Це у нас, друзі, буде I do not або don't know exactly. I don't know exactly. Ось, друзі, дивіться, яке сьогодні велике в нас заняття, скільки всього ми з вами роздивилися. Ви насправді, друзі, трудолюбці просто. Супер. І так, такий величезний сьогодні урок ми отримали, тому я не буду вже практикою діювання робити на ньому. Зробіть це, постарайтеся самі прочитайте ще раз всі слова, всі речення, які ви сьогодні збудували. Також вітаю вас, друзі. За ці 28 уроків ми з вами збудували більше 1000 речень. Це просто, друзі, супер. Супер. Ви насправді, друзі, трудолюбці,
продовжуєте вчити англійську мову. Просто подивіться, який прогрес ви зробили за ці 28 років. Це просто супер. Всіх вітаю, друзі. Продовжуйте вчити англійську з плейлістами на каналі English with Dave. З вами був я, Дейв. Побачимося на наступному з вами уроці. Всім до побачення, всім пока, друзі.